Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам рецепт дуже смачного і ніжного десерту – молозиво. Але справжнє молозиво важко дістати, і я вирішила приготувати штучне. І за своєю структурою, і за смаком воно нічим не відрізняється від справжнього. Обов'язково приготуйте і насолоджуйтесь! Час приготування суміші на зиму від сили 5-7 хвилин, не більше. А випікаємо при температурі 140-160 градусів 1 годину. На протязі 40 хвилин духовий шкаф не заглядаємо. Ось пройшло 40 хвилин, ще 20 хвилин можна запікати. Ось пройшов час, молозиво наше готове. Даємо годинку охолонути. А тепер будемо знімати пробу. Відділяється добре від стін посудин. Хоча я нічим не змазую. Чудовий смачний запах заполонив усю кімнату. Друзі, якщо подобається відео, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна за перегляд. Молозиво краще смакує в холодному вигляді. Рекомендую дати йому годинку-дві добре охолонути. Структура, смак, запах. Практично нічого не відрізняється від справжнього молозива.